Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника ЮА «Поділля» розпочинає інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі в Хмельницькому. За даними тимчасово виконуючої обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолани Вавренюк, загиблих і травмованих немає. Водій був тверезий. Інспекторка розповідає, порушень правил дорожнього руху за ніч в обласному центрі патрульні зафіксували 45 випадків. Це порушення правил проїзду перехрест, невиконання вимог дорожніх знаків, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені пасивної безпеки та неувімкнені показчики повороту під час зміни руху. На службу 102 у Хмельницькому за ніч надійшло 64 виклики. Роксолана Вавренюк каже, у більшості містяни скаржилися на галас уночі, розпивання алкоголю в громадських місцях та сімейні сварки. Дев'ятеро дітей народилися вночі в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. Це 5 хлопчиків та 4 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми 400 грамів, найменша – 2 кілограми 220 грамів. Сьогодні з 9 до 17 години на деяких вулицях Хмельницького не буде води. Водопостачання призупинять у зв'язку з виконанням планових робіт із приєднання водопровідних мереж на вулиці Бандери. Про це розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницького водоканал» Сергій Буряківський. За його словами, можливе призупинення водопостачання на вулиці Панаса Мирного, вулиці Залізняка, Зарічанській та житлових будинках на вулиці Лісогринівецькій. 200 дітей беруть участь у фестивалі «Зимові візерунки», який стартував у Хмельницькому в Палаці творчості. Цьогоріч він проводиться 31-й рік поспіль, каже художній керівник Народного художнього колективу України ансамблю танцю «Подолянчик» Іван Гурєєв. За його словами, засновником фестивалю був колишній керівник і засновник ансамблю Юрій Гурєєв. Приурочений він Дню Соборності України. Родзинка фестивалю є така і в тому, що на цей фестиваль приїхав один колектив з Донецької області, що у нас давно вже не було колективів з Донецької області, і колектив з Полтави. І родзинка в тому, що в полтавському колективі, що керівник цього колективу колись, кілька років назад, десь, по-моєму, 13 років назад, приїздив сюди ще як виконавець з колективом «Барвінок» з Полтави. Іван Гурєєв додає, сьогодні відбудеться концерт «Дружби», де колективи виступатимуть зі своїми номерами, а в середу, 22 січня, відбудеться урочисте закриття 31-го фестивалю «Зимові візерунки» та нагородження учасників. І крім того, буде дуже багато екскурсій для дітей по місту, в місто Меджибіж, музей історії міста, музей фотомистецтва. На завершення, звичайно, буде вогник дружби, де діти будуть вже відпочивати, близько знайомитись, разом відпочивати і якось контакти налагоджувати між колективами. Більше рухатися та правильно харчуватися, аби почуватися щасливими, радить хмельницька тренер з фітнесу і пілатесу Тетяна Дрозд. За її словами, в спортивний зал люди вперше приходять, щоб схуднути після свят, та в процесі виявляються різні проблеми зі здоров'ям. І виникають вони не тільки в літніх людей, а все частіше в молоді і дітей. Зазвичай хочу схуднути, але при цьому мають захворювання другі – сколіоз, тазобідерні сустави, голеностопи – дуже багато. Кожний рік все збільшується, збільшується. Шлях до здорового і щасливого життя, розповідає Альона Свідерська, у неї був непростий. На заняття пілатесом дівчина записалася не для схуднення, а через проблеми зі здоров'ям. Боліла спина, дійсно, особливо, коли сидячі, у мене сидяча робота, виходить, і поясниця, напевно, що в кожної, багатьох жінок були проблеми з цим. Після півроку пілатеса я про це забула, дійсно забула. Спільні тренування та спілкування з однодумицями – найкращий метод дотримуватися здорового способу життя, розповідає Олена Яновицька. Вони починають себе любити, не боротися з якимись проблемами, вони починають отримати задоволення. І це, можливо, найголовніше. Сюжет про заняття пілатесом ви побачите о 8-й годині. Хмельничанка, майстер спорту Альона Вересняк стала чемпіонкою Європи з фул-контакт карате. Змагання відбулися у Бельгії. За результатами змагань наша спортсменка виборола перше місце в категорії 50 кілограмів. Про це розповів хмельницький тренер з кіокушинка і карате Іван Шимків. За його словами, це відбірковий чемпіонат для формування збірної, що буде відрядження на перший чемпіонат світу з фул-контакт карате, який відбудеться в травні цього року в Японії. Україну представлятимуть 5 спортсменів.
На цьому наш випуск завершено. Ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрічаємося о 8 годині.